Вітаю вас у студії телеканалу «Зет». Події першого робочого дня тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. На греблі Дніпрогесу закрили проїзд для вантажівок і тролейбусів. Як довго триватиме обмеження руху, дивіться у випуску. У Запоріжжі на АЗС пролунав вибух. Є постраждалі. Подробиці інциденту вже за мить. На підборах на велосипеді. У Запоріжжі відбувся велопробіг для жінок. Просто красотки. У Запоріжжі розпочали капітальний ремонт дороги на Дніпрогесі. Такі масштабні роботи там проводять вперше. До цього на греблі ліквідували лише ями. Поки триває ремонт, рух транспорту через Дніпрогес частково змінять. Як саме, дізнавалась Марина Клюєва. Від сьогодні рух транспорту на греблі частково обмежено. Працюють лише дві дорожні смуги. Також буде заборонено рух вантажівок та великогабаритного транспорту. Такі зміни пов'язані з початком капітального ремонту дороги на греблі. Роботи тут стартували сьогодні зранку і проводитимуться цілодобово. В цілому оновити автомагістраль планують у кілька етапів. Буде повністю замінено покриття автодороги. Тобто у нас, ми всі знаємо, всі мешканці знають, що кожну осінь, кожну зиму ми маємо проблеми, оскільки ми виконували ямочний ремонт. На цей час буде змінено, в ході цього ремонту, буде змінено повністю покриття, що дасть змогу дійсно якісно пересуватися містом. Поки триватиме ремонт на греблі, будуть відкритими лише дві дорожні смуги. Виключення – лише години пік. На цей час ремонтники робитимуть перерву. А от водіям вантажівок проїзд на дорогу поки що заборонений. Ваговий транспорт взагалі всякий, будь-якої тонажності, заборонено рух, оскільки ми бачили, що може бути великі пробки. З цією метою і за допомогою розполкому з управління патрульної поліції було прийнято рішення, що взагалі заборони руху вагового транспорту, будь-якого. Тимчасові зміни передбачені і для громадського електротранспорту. У нас электротранспорт будет работать до площади Сапорожской, а с районов, которые будут не обеспечены с правого берега этих, троллейбусами, будут до металлургов автобусами обеспечивать. То есть вся процедура и вся структура будет работать. Ремонт дороги на греблі розпочали згідно доручення президента. Завершити роботи мають до 15 жовтня. Марина Клюєва, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет». Ще один масштабний ремонт запланований на проспекті Металургів та Соборному. Там вийшла із ладу стара дощова каналізація, яка проходить під дорогою та підтоплює будинок, що поблизу. Роботи на цій ділянці почнуться 13 серпня, і через це рух транспорту теж буде змінено. Планово у нас всі маршрути розподілені по вулицям ближайшим проспекту Металургів і проспекту Соборному. Запорожье электротранс начинает движение со стороны старой части города через проспект Металлургов с выездом на независимость Украины и Добролюбов. Приватный транспорт и также коммунальные автобусы будут ездить по своим распорядкам через независимость Украины, через рекордную в зависимости от направлений, опять же с выездом на проспект Соборный. Проїзд до Охортицького району також буде змінено. Об'їзд здійснюватиметься через вулицю Незалежної України, Рекордну, Верхню та Добролюбова. Більш точну інформацію щодо зміни руху транспорту можна знайти на сайті виконкому та управління транспорту. Додаток до зорсіці також відображатиме відповідні зміни. 60 діб утримання під вартою без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід обрали чоловіку, котрий облив окропом свою співмешканку. Інцидент стався наприкінці липня в Комунарському районі. Тоді серед ночі зловмисник вилив на сплячу дівчину закипілу воду. Зараз постраждала із 20% опіків, знаходиться у лікарні та готується до операції. Чоловіку ж інкримінують замах на вбивство. Вибуховий ремонт у Комунарському районі по вулиці Космічній 130Б під час заміни каналізаційних труб робітники пошкодили лінію електропередач. Через це кабель загорівся та вибухнув. Мешканці двох прилеглих будинків залишились без світла. Люди кажуть, згоріла і техніка, яка працювала на той момент. Коли відновлять електропостачання та хто тепер відшкодовуватиме збитки, дізнавалась Ілона Скидин. Thank you.
Ці кадри зафіксував мешканець будинку по вулиці Космічній. Ще зранку біля багатоповерхівки працювала підрядна компанія. Викопували трактором траншеї для заміни водостічних труб. А вже після 3-ї години дня люди почули гучний вибух та побачили полум'я. Приїхали, розгорили траншеї, начебто все добре, трактор вже нанятий і уїхав, почав димітися провод. Спустя минут 20 він почав возгоратися, потім замкнув. Через це у двох будинках зникло світло та вийшла з ладу побутова техніка. Запоріжанка Олена розповідає, в той час, коли все сталося, дивилася телевізор. Во всьому домі відключився світ, і в момент відключення світу у мене задимився телевізор і приставка Т2. Все це щелкнуло громко, з'явився звук, такий тріск з'явився, і запах горілої ізоляції. Я швидко виключила все із сіті, але тільки дуже боюсь за холодильник. Холодильник не знаю. Холодильник на гарантії, місяць назад куплений, новий. Люди зібралися на вулиці, щоб отримати коментарі від ремонтників, що сталося у їхніх будинках. Працівники керуючої компанії «Мрія» кажуть, ремонт проводили їхні робітники. Підготовительні роботи по заміні каналізаційних випусків по даному зданню космічної 130Б. В результаті проведення земляних робіт був задіт електричний кабель. На настоящее время будуть проведені роботи по його встановленню спеціалізованої організації. І після цього ми будемо з кожним жителем цього будинку розбиратися, нанесе йому який-либо ущерб. Наразі кабель відновлюють працівники «Запоріжжяобленерго», але коли з'являться світла, у будинках поки невідомо. У керуючої компанії «Мрія» зазначають, готові сплатити всі витрати. Також проведуть перевірку побутової техніки. Якщо вона дійсно зіпсувалась через перенапругу, людям обіцяють компенсацію. Ілона Скида, Микита Дейнега, телеканал «Зет». У Запоріжжі проходить благодійна акція «Шкільний портфелик», організатором якої виступають волонтери Карітасу. Вона спрямована на підтримку малозабезпечених родин, дітей з інвалідністю та вимушених переселенців. У її рамках небайдужі запоріжці можуть купити для маленьких школярів портфелі, зошити, фарби та інше шкільне приладдя і передати через волонтерів дітям. Організатори зазначають, у такий спосіб минулоріч по всій Україні вдалося укомплектувати більше 2000 шкільних портфеликів. Свої ранці отримали і 200 маленьких запоріжців. Благодійники сподіваються, цьогоріч акція стане ще більш масштабною. Вже 29 серпня діти отримують свої шкільні портфелі, укомплектовані усім необхідним для навчання. Таким чином допомагаємо батькам, які не мають можливості повноцінно зібрати своїх дітей до школи, допомогти їм для того, щоб діти могли повноцінно навчатися, здобувати знання. Можна допомогти різними шляхами, або власноруч купити канцелярію чи портфелика, принести до нас до благодійного фонду. Ми знаходимося за адресою вулиця Семафорна, 8, безпосередньо, або перерахувати якусь благодійну пожертву на користь благодійного фонду з позначкою «Благодійна акція шкільних портфелик». Знати, що їсти. Із серпня в Україні почали діяти нові правила маркування продуктів. Відтепер виробників зобов'язали надавати покупцям повну, зрозумілу та достовірну інформацію про товар. Що саме передбачено новими правилами, дізнавалась Анна Крамаренко. Обрати якісний продукт стане набагато легше. Запрацювали нові правила маркування продуктів. Тепер інформацію на упаковці товару можна буде прочитати без лупи. Вона наноситиметься виключно українською мовою. А картинок, які не несуть ніякої корисної інформації для споживача, взагалі не буде на упаковці товарів. Саме упаковці пан Леонід приділяє найбільше уваги, коли приходить купувати продукти. Каже, завжди читає інформацію, що вказана на етикетці, та намагається обирати лише якісні. Я особливо смотрю, изучаю на дату изготовления и дату состав и срок годности, сколько вот этого обращаю внимание обязательно. А чи легко такую информацию прочитать? Ну да, пока еще легко, я так смотрю, могу прочитать. Для того, щоб покупцям було легше зорієнтуватися, що ховається під упаковкою, в Україні почали діяти нові правила маркування. Тепер кольором в тон упаковці інформацію не наноситимуть, а ще не вказуватимуть того, що продукт містити не може. Наприклад, крупа гречана без глютену, бо його там ніколи не було. Також у складі товару вказуватимуть алергени та кількість цукру і натуральної солі. Окрім звичайних жирів, міститиметься інформація і про кількість насичених. Сильно помолодів,
так сказать, возраст заболеваний, таких, ну, сердечно-сосудистых заболеваний. Это говорит о том, что люди очень любят, так сказать, потреблять те продукты, у которых повышен состав насыщенных жиров. Ну, для того, чтобы как-то ограничить, и люди немножко заботились больше о своем здоровье, видели, что они употребляют, этот ингредиент указывают, выделяют. Також вводяться різні терміни придатності. На товарах, що швидко псуються, буде написано «вжити до». Після цієї дати продукт їсти не можна, бо він вже може бути небезпечним. З'явиться на упаковці і напис «краще вжити до». Це стосується продуктів, що не несуть ніякої небезпеки для споживача. Независимо, та или иная фраза написана, и по истечении срока продукт должен уйти с торговли. И остается, получается, если у человека дома этот продукт остался, вот, который лучше употребить, да, человек берет на себя ответственность, съесть ему этот продукт или избавиться от него. За нанесення нечіткої та недостовірної інформації передбачені штрафи. За незрозуміле маркування доведеться сплатити юридичним особам від 62,5 тисяч гривень, а фізичним – 41 тисячу. А за те, що на упаковці не буде попередження про алерген, стягнуть 125 тисяч гривень. У виробників є 3 роки, аби привести інформацію на упаковці своєї продукції у відповідність до вимог законодавства. Але якщо пакування вироблялось після 6 серпня нинішнього року, то старе маркування наносити вже не можна. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. На АЗС у Шевченківському районі від вибуху газу постраждав чоловік. Інцидент стався, коли той заправляв машину. Якраз у цей час вибухнув балон із метаном. Після вогонь перекинувся на сам автомобіль. На виклик одразу приїхали рятувальники та спецтехніка. Зі слів вогнеборців, водія вантажівки із опіками ніг одразу відправили до лікарні. Наразі причина пожежі встановлюється. До прибуття рятувальних підрозділів співробітники автозаправочної станції від'єднали електропостачання на заправці, припинили подачу газу до автомобіля і, крім того, відігнали автомобіль, який знаходився поруч, аби уникнути небажаних наслідків. Завдяки оперативним злагодженим діям рятувальників вдалося вчасно ліквідувати пожежу в тих розмірах, яких вона набула на момент свого початку, тобто 5 квадратних метрів. І далі до інших надзвичайних новин в місті та регіоні. На пожежі в Балабаному загинула 90-річна жінка. Вогонь спалахнув у будинку по вулиці Миру. Зайнялися домашні речі. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло пенсіонерки. Ймовірною причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем. В Оріховському районі затримали чоловіка, котрий вирощував коноплю на території власного подвір'я. Під час обшуку правоохоронці вилучили кущі коноплі та 20 грамів вже готової речовини. Все це направили на експертизу. У Дніпровському районі нетверезий водій не впорався з керуванням та розбив автівку, наїхавши на бордюр. Інцидент стався на вулиці Каховській. Причиною аварії стало перевищення швидкості. На кермувальника склали 2 протоколи, постраждалих немає. Ремонт дороги на Дніпро-Гесі та суд над чоловіком, котрий облив окропом свою співмешканку. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. На підборах на велосипеді. У Запоріжжі відбувся велопробіг для жінок. Просто красотки. Українська культура та козацька міць. Як у місті минув фестиваль «Запорізький спас», розкажуть наші журналісти. Це дуже прикольно. Намальоване літо. Запорізькі художники відкрили виставку, присвячену спекотному сезону. У сукні, на підборах та на велосипеді. У Запоріжжі відбувся велопробіг для жінок. Його учасниці проїхалися проспектом Соборним, а фінішували у парку Дубовий Гай. Кажуть, так хотіли популяризувати велосипед як вид транспорту. До велопробігу долучилась і Ілона Скидан. Сьогодні їхня уніформа – це сукня та підбори. Близько сотні дівчат та жінок зібрались на площі Маяковського. Саме звідси стартує велопробіг. Після фотосесій та розминок учасниці вирушили центральним проспектом міста. Ой,
Фінішували велосипедистки у Дубовці. У супроводі правоохоронців та медиків вони подолали близько 6 кілометрів. І все це у найрізноманітнішому одязі – від довгих суконь і капелюхів до штанів та кросівок. Хтось в українських вишиванках з віночками, хтось як хотіли, так і вдягались. Хоч я сьогодні в спортивному, але в слідуючому році я думаю, що нас буде багато і ми будемо красиві. Взяла участь у жіночому велопробігу і Катерина Макієнко. Дівчина каже, велоспортом займається вже 15 років. Проте на такий пробіг прийшла вперше. Дуже багато красивих дівчинок. Тобто можна побачити не в спортивному обліку, да, тому що звичайно на велопокатушці бачиш дівчинок в шлемі, в якійсь спортивній, скажімо так, звичайній, да, вот одежді. А сьогодні всі красиві, всі з прическами, в красивих платьях, на каблуках. Тому просто красот. Свої велосипеди запоріжанки прикрасили квітами, повітряними кульками та м'якими іграшками. Організатори кажуть, такий стиль їзди зародився в Європі і має назву «Сайкл-шик». Ми хочемо показати, що на велосипеді можна теж їздити. І їздити дівчинкам в платьях і на каблуках. Для цього, звісно, нам не вистачає качества наших дорог, особливо велодорожок, на що ми і хочемо привлечь увагу нашої влади. Підтримати учасниць параду прийшли й чоловіки і теж долучились до велопробігу. А вже після фінішу на активісток чекала розважальна програма, де вони могли поділитись враженням від велопробігу. Ілона Скидан, телеканал Z. Українська культура та козацька міць. У місті Дгримів 23-й фестиваль «Запорізький Спас». Його учасниками стали кілька сотень дівчат і хлопців. Відвідувачі мали змогу більше дізнатися про українські та козацькі традиції, а також переглянути показові виступи шкіл бойових мистецтв і ознайомитись із національними видами боротьби. На відкритті заходу побувала і наша Анна Крамаренко. На відкриття фестивалю національних воїнських і традиційних культур зібралися чимало городян. Чекають на показові виступи юних спасівців. А козачат тут – сила селена. Серед них і 9-річна Аврора. Вона – чемпіонка України з рукопашу. В дівчинки чудово виходить колесо, а ще вона з легкістю сідає на шпагат. Каже, 5-й рік поспіль займається козацьким бойовим мистецтвом. Цей спорт для неї став способом життя. Він дав мені дуже багато сили. Я можу сама захищатись вже. Навіть без брата. І багато у мене розтяжки, я сідаю в шпагат, там у мене таке вже вийшло, те, що я вже в показовій групі, це дуже прикольно. Під час відкриття почав накрапати дощ, але відвідувачів це не злякало. Під відкритими парасольками спостерігали за виступами спасівців і творчих колективів. Все интересно, колоритно. Насытились духом украинским, купили сувениры. У кожного, хто завітав на свято, була можливість фотографуватись біля найбільшої в Україні булави. Її довжина 2,5 метри. Привезли її з Миколаєва. А ще в рамках фестивалю підпишуть угоду про співпрацю між Всеукраїнською федерацією СПАС, Запорізьким військом низовим «Запорізька Січ» і орденом лицарів-тамплієрів Великої Британії. І це ще не все. Ми провели круглий стіл «Козацька педагогіка» від минулого до сьогодення, де прийняли резолюцію звернутися до Міністерства освіти про те, щоб в Україні було чітко визначено поняття «козацька педагогіка». Бо, наприклад, в Запоріжжі – це ціла сітка козацьких шкіл. Це і козацький ліцей, січовий колегіум, школа «Запорізька Січ», школа «Відродження». Тобто, вже система випрацьовується саме ті школи, які сповідують самоврядування козацьке дитяче. Також на фестивалі працювала виставка народного мистецтва. «Запорізький Спас» тривав 3 дні. Організатори кажуть, вже обмірковують над проведенням наступного фестивалю. А ще обговорюють питання щодо можливого проведення «Запорізького Спасу» на Хортиці. Готують також чимало цікавинок. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал Z. Літо як намальоване. Оцінити напрацювання запорізьких майстрів можна у залі спілки художників. Живопис, графіка, акварель і скульптура. Спекотний сезон представлений майже всіма жанрами. Про найцікавіші твори літньої експозиції розповість Артур Туркін.
Керамічна хортиця у мереживі, джинсовий печворк або клаптове шиття, багато сонця, фруктів та спекотного настрою. Зазвичай творчі звіти художники влаштовують восени та жартують, тримати матеріал у майстернях не вистачило сил. Тут немає жодної роботи з записників, десь 90% робіт – це нові роботи, які не були ще на виставках, які, мабуть, створені саме от в це творче літо. Робота цікава тоді, коли глядач є співавтором цієї роботи. Тобто, коли занадто все зрозуміло і правильно намальоване, вже певна така нецікавість виникає у глядача. А коли є якась таємниця, якась провокація, в гарному змісті цього слова, якась цікавинка, тоді це і є. Євген Прокоф'єв щойно повернувся з хортицького пленеру. Ще фарба на полотнах не висохла, а роботи вже хочуть бачити на всій українській виставці у Дніпрі. Дніпрогрес – це свіжий пирожок, який був зараз написаний. Ми ходили на натуру, поработали там немножко, виводив супругу. І от і наш спутник, сонячний лучик, він нас як проводник, він вперше оказався на хортиці, був посвящений в козаки. Хортиця, звісно, це клас. Заряджає, будь здоров. На виставці багато авторів новачків. Для Олени Білай живопис – це насамперед хобі. Її картини приваблюють несамовитими кольорами та незвичною композицією. У мене тяга, це як наркотик. Це залежність. Раз в неділю я себе виділяю час, яке нічим не можу замінити. Вот. Мене це привлекає, влече. Мені подобається, що мої роботи подобаються людям. Вот. Мені здається, в них життя. В експозиції можна побачити і твори місцевих авторів з приватної колекції. Раніше такої можливості у запоріжців не було. Тепер художники готуються до вересневого звіту. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Як завжди, більше новин знаходите на нашому офіційному сайті, сторінці у Фейсбук і телеграм-каналі. Я з вами прощаюсь. Зустрінемось на телеканалі Z. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож ми розпочинаємо прямо зараз. У Києві фінішував чемпіонат Європи зі стрибків у воду. В останній день змагань свою другу медаль здобула запоріжанка Вікторія Кєсер. Цього разу наша спортсменка боролася за нагороди у синхронних стрибках з триметрового трампліну. Виступаючи у парі з вінничанкою Ганною Письменською, вона показала результат 287,30 балу. Це принесло українському дуетові бронзові медалі. Нагадаємо, раніше Вікторія Кєсер стала чемпіонкою Європи у міксті разом з луганчанином Станіславом Оліферчиком. Гандболісти запорізького ЗТРа продовжують своє турне по Польщі. Черговим його етапом стала участь у міжнародному турнірі пам'яті Ріжарда Матужака. Тут команда Віталія Андронова провела 4 поєдинки. У стартовому матчі віце-чемпіон України поступився польському Азоти Полави 24-25. Згодом переграли чеський Роналд Ячин 31-22. Чергову перемогу ЗТР отримав над іншим польським клубом Хробрий Глобус, який очолює колишній керманич запоріжців Віталій Над 28-13. І в матчі за бронзові нагороди завдав поразки черговому представникові країни-господаря Квідзін з одноіменного міста 29-19. У футбольному чемпіонаті України серед команд першої ліги відбулись матчі третього туру. Запорізький «Металург» уперше грав на рідному стадіоні «Славутич-Арена». Суперник непростий – фіналіст останнього Кубка України «Інгулець» з Кіровоградської області. Завдання для господарів ускладнилося і по ходу гри. Далі докладніше. Поєдинок розпочався з неприємностей для «Металурга». Вже на 8-й хвилині м'яч опинився у воротах Ігоря Левченка. Після розіграшу кутового гравець «Інгульця» Ігор Коваленко пробивав по діагоналі з меж штрафного майданчика. Закритий своїми та чужими футболістами, кіпер запорізців моменту удару не бачив, тож відреагувати не зміг. «Металург» не знітився і ближче до середини тайму зміг дещо вирівняти гру. В одному з епізодів навіть міг зрівнювати рахунок. Форвард господарів Олексій Щебетун обікрав захисника суперника, викотився сам на сам з Богданом Шустом, але пробив поруч зі стійкою. Загалом гості виглядали швидше футболістів «Металурга». Проте за рахунок самовіддачі запорізців «Інгульцю» довго не вдавалося створити щось конкретне біля воріт господарів.
Единственное, чем мы недовольны, это результатом. Все остальное, в принципе, и отношением, и содержанием. Хотя тяжело, да, о каком-то содержании говорить, потому что вы сами видели реалии на футбольном поле. Но то, что касается желания, самоотдачи, бойцовских качеств, к ребятам никаких претензий. Головна перевірка на моральну волеві якості для «Металурга» розпочалась наприкінці першого тайму. Спочатку за дві жовті картки арбітр матчу вилучив Дениса Білоусова. А після перерви за ним послідував і Сергій Кулініч. «Металург» залишився у дев'ятьох. Але й в меншості запорізьці зробили усе, щоб уникнути поразки. І як мінімум двічі могли досягати мети. Спочатку Євген Сухіна, виконуючи штрафний у центрі поля, намагався закинути м'яча за комірецький перо інгульця. Врятувала поперечина. А на добуванні Костянтин Черній не влучив у отвір воріт. І під кінець основного часу удар Сергія Рудики після навісу Олексія Розуваєва пройшов поруч зі стійкою. В такій ситуації, яка сьогодні оказалася «Металург» в меншинстві, і команда, як говориться, не сложила оружие, а продовжала боротьбу. Ну, завжди, будь-яка команда, яка залишається в меншинстві, їм на них нічого не давить. Тобто вони розковані, вони психологічно розковані. Проте сил не вистачило. Вже на четвертій доданій арбітром хвилині «Металург» отримав ще одного м'яча у свої ворота. 2-0 – перемога інгульця. Наступний поєдинок команда Івана Богатиря проведе на виїзді проти «Балкан» з Одеської області. Вдома ж ми побачимо «Металург» 23 серпня. Суперником нашого колективу стане харківський «Металіст» 19-25. Дмитро Попов, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми зустрінемося вже завтра. Залишайтесь із телеканалом «Зет». Побачимось.